Доброго дня, в ефірі новини на UA Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич. 8 гривень 44 копійки за турист у громадському транспорті у Ніжині. Вчора оприлюднили дослідження пасажиропотоку, яке мало вирахувати економічно обґрунтовану ціну на разовий проїзд. Його проводив Чернівський національний технологічний університет. Нову вартість квитка на турист у громадському транспорті має затвердити виконавчий комітет до 15 жовтня. Деталі знає Анастасія Лоза. Возити воздух ніхто не буде в борг. Робоча група, створена при Ніжинській міськраді, обговорює підвищення ціни на проїзд у громадському транспорті. Зараз квиток коштує 4 гривні 50 копійок. Цього, каже директор компанії-перевізника, вистачає на зарплати та податки. Підприємство зазнає великих збитків. Ми зараз заправляємося в борг, але у 1-го числа нам прийшло повідомлення з автозаправочної станції, що нас заправлять в борг уже не будуть. Ми вже набрали стільки боргів, що вже все. Сказали, борг прекращається, думайте, де ви знайдете кошти, або ставайте, нас не волнує. Ми вже на протязі 9 місяців працюємо собі в збиток. Востаннє вартість квитка затверджували у 2017 році. Тоді газ-метан коштував 13,50. З того часу паливо подорожчало на 40%. Ми заправляємось на ближній заправці, яка на сьогоднішній день ціна на газ-метан складає 19 гривень. Щоб розрахувати вартість квитка, у червні Ніжинська міська рада замовила дослідження пасажиропотоку у Чернігівського національного технологічного університету. Його проводили у 3 етапи, вчора презентували остаточні результати. Тариф середній по місту Ніжину на автобусах марки «Рута-25» становить 8 гривень 44 копійки, а на автобусах марки «ПАС» становить 10 гривень 74 копійки. Шановні, а що ви будете робити у січні, коли мінімальна зарплата зросте 10 чи 20? Так може, давайте 50 зробимо вже, хай ніжинці здохнуть. Пасажиропотік рахували студенти Ніжинського державного університету. За день 18 вересня обстежили 80% рейсів. При методиці розраховується затратна частина, скільки на 1 кілометр припадає затрат. А пасажиропотік враховується, скільки на кілометр перевозиться пасажирів. І затрати діляться на кількість пасажирів, виходить вартість тарифу. Тобто, чим більше пасажирів, тим нижче тариф. Чим менше пасажирів, тим вищий тариф. Ми проводили, як би сказати, таке паралельне дослідження, паралельно їздили з студентами. Є така специфіка нашого міста, що люди, багато хто працює в Києві і приїздять сюди цими останніми електричками. І одна електричка провозить до більше тисячі людей. І відразу всі вагони повні, і там можете навіть залишитися сьогодні в місті і побачити, коли люди біжать, там як фільм «Катастрофа», щоб встигнути на цю, втиснутися цю маршрутку. І там одна маршрутка, в неї влазить не 25-30, а до 40 людей. Саме в ці години, каже Олександр Максимець, пасажирів не рахували. З 7-ї години всі студенти зникли з маршруту. Просто там залишилася одиниця і все. Вартість квитка у 8 гривень 44 копійки Олександр називає завищеною. Що, дурні, що? Ні, ну серйозно, зачем? По Ніжину тут такого розстояння нема, ну відстані такої нема, щоб платити 8 гривень, ну це бредно. Негативно, мабуть, як і всі. А скільки ви готові платити? Ну, 4,55 гривень. Ну, я прекрасно розумію, що дороге все, дорогий бензин, обслуговування машин, ремонт доріг і всього, їм не вигідно, а нам дорого. Хай 4,50, хай 5 гривень, от силі. Яку вартість квитка рекомендувати перевізникам, робоча група вчора не вирішила. Свої пропозиції її члени та перевізники мають подати до кінця тижня. До 15 жовтня підвищення ціни на проїзд має затвердити виконком Ніжинської міськради. Не буде, 8,50 не буде. Будуть коригування. З перевізника, думаю, перемовини, 8,50 не буде. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, новини на UA Чернігів. Весілля дівчини з села та хлопця з міста зіграли на сцені обласної філармонії у Чернігові. Там з аншлагом пройшла прем'єра народного мюзиклу «Село і люди». Ним у філармонії відкрили 75-й концертний сезон. Як це було, бачила Валентина Мелько. Керівник
Килими на стінах, на сцені снописіна і мотоцикл. Такі декорації, реквізит мюзикл, село і люди. На сцені грають весілля сільської дівчини та хлопця з міста. Мене замовили місцевий самогон. По сценарію на весіллі потрібен, ну, мабуть, все-таки для настрою, все-таки потрібен самогон. От, і я, як місцевий виробник, мене запросили на це весілля. Я принесла сулію, але не донесла. На шляху зустрілися гарні хлопці, яких я залишила, вони всю випили. І потім почали, я не знаю, що там виробляли, звичайно, танцювали. В ролі Ігнатовни, самогонщиці, звичайно, я виступаю перший раз. І цей образ для мене, він дуже далекий. Я страшенно ненавижу алкоголь і нікому не пропоную його пити. От, але, ну, розумієте, коли є задуми у режисера, то, мабуть, все-таки треба поспробувати. Ну, от я спробувала. На прем'єру мюзиклу розкупили всі квитки. Вільних місць у залі не було. Відбувається щось несамовите. Там повний аншлаг. Іде отакий от номер за номером, один кращий одного. Ну, просто, знаєте, феєрія народного мистецтва такого на сцені. Саме народного українського мистецтва. Ну, якщо зал вміщує там 650 десь місць, то прийшло, люди стоять на балконі. Я не знаю, ну, те, що я бачу та, зі сцени, коли виходжу, люди на балконі стоять. Це дуже приємно, це завжди дуже класно. Поки одні музиканти виступали на сцені, інші репетирували за кулісами. Пісні виконували вживу. Це, ну, інші відчуття зовсім, аніж під мінусовку працювати. Публіка приймається по-іншому, і воно відчувається, енергія, подача, яка йде в зал, яка йде віддача з залу. Дуже круто. Постановка дуже гарна. Як то кажуть, я після роботи, як то кажуть, задоволення отримала, як після напруженого дня відпочила. Сподобались українські більш пісні. Мені сподобалося, я кілька день тому купила, подивилася репертуар на цей період, на цей місяць. Зацікавила мене назва. Я купила два квитки. Спочатку не знала, що це буде, але сподівалася на краще. І сподівання справдилися. Мені сподобалося пісні 70-х, 80-х років. Дуже, дуже сподобалось. Валентина Мелько, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів. Поки це всі новини на цю годину. Більше інформації чекайте о 17:00. Тоді побачимось. Гарного та продуктивного вам дня.